підірвали банкомат і стріляли. Затриманий під вартою. 12-годинний марафон. У Сумах проводять транспортний конкурс. Конфлікт інтересів. Директора КП визнали винним у преміюванні родичів. Переселення шкіл. У міській освіті думають, як поєднати заклади. Ми, вітання, підбиваємо інформаційний тиждень. Говоримо про події, які, на наш погляд, варті вашої уваги. Вибух банкомату. 23 лютого у Сумах на Хімістечку підірвали банкомат. Сталося це близько 4-ї ранку. Між правоохоронцями, які прибули на виклик сигналізації, та чоловіком, який намагався взяти гроші з банківського автомату, виникла перестрілка. У результаті двоє поранених із обох боків. Після того, як чоловіка помітила служба охорони, той дав тікача вулицю Охтирською та почав стріляти. Правоохоронці відкрили вогонь у відповідь. На цьому місці чоловіка затримали. Він та один із співробітників служби охорони були поранені. Рух транспорту перекрили. Нині дорога проїзна. У мене дочка працює в прокуратурі. Каже, це точно, мабуть, шуганули банкомат. Вот уже не в окно посмотрели, что как раз парнишка милиционер побежал. Я подумала, что это упала глыба, вот как раз вот, вот в этом районе. Слышала такой удар сильный, что дома чуть-чуть. Это. Я села, потом легла и слышу буквально через минуту топ-топ-топ-топ-топ. После моих предупреждений положить оружие и сдаться, мною было принято решение применить огнестрельное оружие по ногам, после чего молодой человек упал, скинул рюкзак и попытался скрыться. И в результате чего выстрелил всю обойму и был нами задержан. Зломисник, после того, как побачивши, что его окружили наші працівники, він намагався втекти на автомобілі, але ці дверцята були закриті. Получилось так, що він отримав поранення. Пораненого правоохоронця санавіацію доправили до столиці. Вранці ми поспілкувалися з лікарями реанімації обласної лікарні, куди його привезли. У больного имеется огнестрельне ранення лица, полості рта, грудної клітки, лівого предплечья. Пуля знаходиться во втором міжребрі, справа в області второго ребра, субплеврально. Состояние его тяжелое. Проводится лечение, интенсивная терапия. Показатели более-менее стабильны. Чоловік, який стріляв правоохоронців, теж у лікарні з простріленою ногою. У постраждалого 3 сквозных ранения. На сегодняшнее время он находится в хирургическом отделении в специализированном палате. Состояние больного удовлетворительное. За інформацією поліції, чоловік – не місцевий житель. Під час нападу при собі мав, крім зброї та підривного приладдя, посвідчення СБУ. Затриманий поліцейським зловмисник був звільнений з СБУ у листопаді минулого року. З того ж часу вилучене правоохоронцями посвідчення знаходиться у розшуку. Зброя, з якої стріляв підривник банкомату – пістолет Макарова. Таке не купиш у магазині зброї. Он вообще в продаже отсутствует и отсутствовал, он не реализуется простым гражданам. Однако есть еще разновидность пистолета Макарова, который так называемый травматический. Однако он тоже, значит, может быть приобретен в законном порядке, только определенные категории лиц. Это журналисты, это члены общественных организаций, которые занимаются охраной общественного порядка, это судьи, это сотрудники правоохранительных органов. Других законных путей получить пистолет Макарова в собственность обычному гражданину нет. Ну, собственно, за одним еще исключением, это мог быть наградной пистолет, и награждал им министр внутренних дел. Маргарита Сахно, Ірина Касьяненко, Сергій Мілевський, Сергій Лазаренко, Віктор Лапченко. На часі новини. Наступного дня суд обрав запобіжний захід затриманому – тримання під вартою. Коли підозрюваний був заставлений, його заставлений на місці вчинення злочину, то він намагався втекти,
застосовувати цьому вогнепальну зброю до працівників поліції. Тобто вважаємо, що перебуваючи на свободі, може також вчиняти спроби до втечі. Оскільки за вчинення зазначених злочинів максимальна відповідальність, якщо буде доведена його вина і судом підтверджена вироком суду, можливе покарання виходу довічного позбавлення волі. Ну, моє мнение, що можна внести залог. Родственники могут внести залог. Не собираюсь нікуди убігати, ніщо не дому малолітній син. Мій підзахисник є героєм АТО. Він неодноразово отримував нагороди. Він не просто десь в тилу перебуваючи числився в АТО, а він безпосередньо приймав участь у бойових діях. Обрати Поливому Андрію Володимировичу 24.07.82 року народження. Запобіжні заходи були тримання під вартою без внесення застави. З того, що відомо про чоловіка, він народився у Криму, мешкав у Києві. Зазначу, це 6-й напад на банкомат із початку року у межах області. Із них 5 випадків сталося у Сумах. Щоправда, раніше обходилося без пострілів і поранень. Понад 8 годин роботи і ще майже 4 на те, аби зберегти документи. Так, у Сумах проводили транспортний конкурс. Його мали влаштувати ще у грудні минулого року, проте за позовом активістів, які заявили про порушення, відбір довелося відкласти. Цього тижня у Харківському апеляційному суді вирішили, що права – міська рада, і скасували рішення першої інстанції. Тож, уже наступного дня, 24 лютого, у мерії перевізники представили 41 пропозицію по 32 лотах. Це 39 маршрутів загального користування. Як усе відбувалося, розкаже Катерина Гладенко. Засідання конкурсної комісії було розпочате о 9 ранку, та одразу активісти почали вимагати припинити його до 7 березня. Перевізники висловили бажання продовжувати конкурс. 6 із 10 членів конкурсного комітету також підтримали це рішення. За 30 робочих днів має бути оголошення про проведення конкурсу. У вас ще не було навіть оголошення про проведення конкурсу, призначеного на 21 грудня 2016 року. А сьогодні вже 24 лютого. А оприлюднили ви на своєму сайті оголошення про конкурс лише вчора ввечері, для того, щоб вся громадськість не знала, що сьогодні буде проводитись конкурс. Тут же не год ждать надо, уже і так год воно ждеться. Тут 2 недели, і далі все, ніяких же питань від нас не буде. Все, що вас просить общественность, а ви повинні її вже в 2016 році. Конкурс проводится 21 декабря 2016 года. Согласно постанове 1081, объявление и вся процедура была соблюдена. Здесь, согласно ухвале Сумского заречного суда, была сделана пауза в этом конкурсе. И это не объявление нового конкурса, а это пауза того конкурса, который прерван был на законных основаниях, был приостановлен. У нас есть протокол, в котором написано, что пришла исполнительная служба, приостановила этот конкурс. И после решения апелляционного суда, что та ухвала, которая приостановила конкурс 21 декабря, скасовано. Сьогодні ми маємо всі законні основання продовжити. Начальник правового управління попередив перевізників, 7 березня Харківський апеляційний суд розгляне справу по суті про оголошення конкурсу і може його відмінити. Вдруг буде скасоване рішення виконавчого комітету, то в цьому випадку одразу виникає перспектива проведення нового конкурсу. Так? Тобто, те деньги, которые были затрачены на подготовку документов, на сбор, на проведение, они будут как бы безвозвратно утрачены. Після розкриття пропозицій і оголошення їх прилюдно, конкурсна комісія мала порадитись і визначити переможців у закритому засіданні. Та активісти не захотіли виходити. Проведення конкурсу керується постановою Кабінету міністрів, в якій чітко зазначено в пункті 12 про недопущення перевізників до конкурсу, які мають будь-які порушення. Це згідно статті 34-37 закону про транспорт. Сьогодні було зазначено і представниками Укртрансбезпеки і інших контролюючих органів про те, що є чисельні порушення майже у всіх перевізників, що є підставою недопущення їх до конкурсу.
Сергій Яковенко написав заяву до поліції, аби ті видалили із кабінету усіх, крім членів комісії. Далі так і є, якщо зараз не переламати цю ситуацію і не показати, що общественность вообще должны слышать. 2017 год. Хотите, выводите. Виводити поліція нікого не стала, опитали та склали протоколи. Тож близько п'ятої вечора комісія вирішила перенести засідання. Нам в цьому приміщенні немає можливості провести в закритому засіданні провести і прийняти рішення. Тому я ставлю на голосування, щоб ми, члени конкурсного комітету, покинули це приміщення і прийняли рішення на закритому засіданні в вищому приміщенні. Після восьмигодинного обговорення конкурсна комісія пообіцяла оголосити результати конкурсу у понеділок, 27 лютого, о 10 ранку. Катерина Гладенко, Сергій Лазаренко, на часі новини. На цьому все не завершилося. Далі пакети з документами конкурсу з невідомих причин опинився на східцях міської ради розірваним. Довелося все збирати та заново опечатувати. Як можемо бачити на цьому фото, на папері проставили свої підписи 4 особи. Голова конкурсного комітету Сергій Яковенко, голова громадської організації «Східний корпус» Денис Сокур, член громадської комісії з питань транспорту Дмитро Шестерньов і депутат Сумської міської ради Дмитро Лантушенко. Наразі за обопільною домовленістю пакет із документами конкурсу зберігається у секретному відділі міської ради до понеділка. Тоді відбір перевізників мають продовжити. Сумського міського голову до суду. На цьому тижні двічі Олександра Лисенка викликали давати свідчення. Усі рази у справах директора комунального підприємства «Шлях Рембуд» і депутата міськради від «Батьківщини» Олександра Вегери. За інформацією останнього та його захисника, мер міста знав про те, що його підлеглий має конфлікт інтересів і промовчав. Історії дві. Одна – про використання Олександром Вегерою автомобіля Toyota Land Cruiser. Це приватна власність. Автівку для потреб підприємства надала жінка, що нині є дружиною Олександра Вегери. Слухають справу у Зарічному райсуді міста Суми майже 4 місяці. В даному випадку я вважаю, що йде затягування стороною як особи, яка притягується до адміністративної відповідальності, так і його захисником строків розгляду даного провадження, оскільки 4 місяці Вегера без поважних причин не з'являвся. Я приходив, але не тільки по моїй вині відкладувалось засідання. Ну, первое, там, где я не был, то я четко аргументировал, это или болезнь, или командировка. Но были такие случаи, когда болел судья, не было прокурора. Как ставитесь взагалі до звинувачень тих, що вас? Ну, я считаю, что это политическое давление. Щомісяця за оренду машини дружина директора «Шлях Рембуду» отримує близько 10 тисяч гривень. Якщо розділити цю суму на 30 днів, виходить, що один день мандрівок директора обходиться підприємству у понад 300 гривень. Я можу сказати, що не знав, тому що я думаю, що може треба відслідковувати тепер, хто змінює фамілію, родичі кого, змінюючи там, хто із родичів моїх підлеглих виходить заміж, міняє фамілію і потім влаштовується на роботу в Сумську міську раду. Ну, я думаю, може треба таке доручення дати, щоб виявили всі, хто де працює. Я можу сказати за себе, що в мене родичі знайомі, ніхто не працює. Те, що підприємство Олександра Вегери орендує авто у його дружини, а також преміювання ним своїх родичів, виявили та сповістили прокуратуру представники громадського руху під контролем. Це всеукраїнська мережа неурядових організацій. Її регіональним представником є Бюро аналізу політики. Дуже часто в Україні соціальні ліфти не діють. Беруть не тих, хто професійніший, а на роботу беруть тих, хто ближчий, хто свої. Особливо це стосується там, де треба, де схеми, де треба просто людина, якій можна довіряти. Ми намагаємося такі факти викримити, там, побачити. Будемо відверті, що в Сумах таких випадків менше, ніж в цілому по Україні. Але ж знову нам треба порівнювати себе не з Хацапетовкою, а з Європою. І тут нам ще дуже далеко до еталону. У п'ятницю, 24 лютого, у справі про преміювання власних доньки та зятя Зарічний районний суд міста Суми виніс рішення
визнав винним Олександра Вегеру і оштрафував його на 3400 гривень. Директор комунального підприємства порушує вимоги щодо запобігання та врегулювання конфлікту інтересів. Зокрема, ним не повідомлено про наявність реального конфлікту інтересів безпосередньо керівника, тобто міського голову, та прийнято рішення в умовах реального конфлікту інтересів. А саме, він виносив рішення про преміювання, про прийняття на роботу, про надання відпусток щодо своїх близьких осіб, а саме своєї дочки та свого зятя, які працюють начальниками відділів у вказаному підприємстві. Їх треба було обоїх уволити, або мені треба було уйти з підприємства. Це чисто політичний питання. Якби я не був бютовець, то цього питання не було. Вам саме головне просто-напросто відчитатися від того, що в принципі ви щось робите в цьому відношенні. Умисел Олександра Олексійовича на вчинення жодних корупційних правопорушень не мають місце, тим паче матеріалами даного адміністративного провадження це жодним чином і ніякими доказами не доведено. Ігра Олександра Олексійовича негативно у скоєнні правопорушення, передбачені частиною 2 статті 172 Кримінального кодексу України про адміністративне правопорушення та накласти на адміністративне стягнення вводити штраф на користь держави в сумі 3400 гривень. У Олександра Вегери є 10 днів на оскарження цього рішення суду. Крім того, 6 березня у цьому ж суді розглянуть ще один протокол про корупцію, складений на Олександра Вегеру за підписання договору оренди між підприємством, яким він керує, та його дружиною про оренду автомобіля. Олена Адаменко, Олександр Комендант, на часі новини. Модернізація шкіл. У Сумах вирішують, що робити зі школою номер 3. Один із варіантів – переселити туди учнів початкової школи 30-ї. Батьки учнів останньої проти такого. Цього тижня освітянські переїзди де тільки не обговорювали – від шкільного подвір'я до сесійної зали. Пані Олександра багатодітна мати. Двоє дітей ходять до 30-ї школи. Ми всі школи зібрали за півтора года 990 тисяч гривень, це за останні півтора года. Зроблені ремонти, зроблені спортивні зали, зроблені класи. У Сумській спеціалізованій школі першого ступеня номер 30 – 18 класів. Загальна кількість учнів – 577. Окрім того, тут працює майже 90 осіб – педагоги і обслуговуючий персонал. Два корпуси, які розташовані в різних мікрорайонах міста. Відстань між ними, скажу, 25 хвилин гарного ходу. І ось таким чином важко, не можна сказати, що важко управляти школою, але є проблеми з управлінням школою. Яка ваша позиція? Мені важко відповісти на це питання. І скажу чому. Тому що, знову ж таки, є свої плюси, є ризики. Я як посадова особа, я не маю сказати, що хочу я чи не хочу. Ініціатива переселити початкову школу до спеціальної належить директорці останньої. Вона водночас голова профільної освітянської депутатської комісії. Батьки учнів 30-ї школи угледіли в пропозиції переселити їх дітей під дах 3-ї підводні камені. І за підписом 23 осіб листом до Нацполіції України заявили про вчинення жінкою корупційного правопорушення. Керівництвом міста не здійснювалося фінансування ремонтних робіт, тому що школа підлягала закриттю. З метою уникнення звільнення з керівної посади Волошиною був розпочатий процес об'єднання школи номер 3 і школи номер 30, що в подальшому дозволило їй обійняти посаду в об'єднаному навчальному закладі і мало на меті ввести в оману батьківську спільноту і керівництво міста щодо корисливих намірів Волошиної. Якщо відновиться повністю вся школа, зроблять ремонти такі, які задовольнять батьків 30-ї школи, і вони дадуть свою згоду сюди перейти, то все приміщення, вся школа віддається під 30-ту школу. І в цій будівлі залишиться тільки два класи молодших нашої школи. Отак буде злиття. Всі останні діти будуть переведені до інших шкіл за бажанням батьків, яких вони виберуть, які школи. І педагогічний колектив теж трудовлаштований. Я бачу проблеми
не просто проблема третьої однієї школи, директором якої я є, а я бачу проблеми в комплексі в нашому місті, їх дуже-дуже багато. І нагальна проблема якраз десятки, 840 дітей, які зараз стоять на черзі і не можуть бути влаштовані в десятки по цьому принципу, що просто їх не вистачає тих місць. Тому моя зацікавленість тільки ось така, а не зацікавленість в тому, як батьки зрозуміли, що я для себе хочу відремонтувати школу і бути тут директором. Мені до управління захисту економіки в Сумській області надійшло колективне звернення від батьків однієї загальноосвітних шкіл про те, що директор цього навчального закладу, на думку батьків, вчинив або вчиняє на даний час корупційне правопорушення, за яке відповідно до чинного законодавства передбачена адміністративна відповідальність. На даний час воно зареєстроване і знаходиться на розгляді у працівників. А це третя сумська школа. Тут навчається близько 100 дітей у 6 класах. Педагогів і обслуговуючого персоналу ще 4 десятки осіб. Розмістилися на 700 квадратних метрах. Це п'ята частина площі. Решта понад 2,5 тисячі метрів стоять порожніми. Капітального ремонту школа не бачила 30 років. Стан в цілому задовільний, проте є інформація щодо недоліків. Це недобудовано дах над спортивною залою площі 200 квадратних метрів, фундамент потребує часткового поточного ремонту, каналізаційні мережі потребують чистки, 300, які потребують повної заміни, і відповідна заміна вікон на пластикові проведена лише на 30%. На даний час з депутатами піднімається питання і можливо щодо включення на цей рік на поточний ремонт і в даній школі. Попри те, що проект на потужній школі 480 дітей, а вчать сотню, малокомплектною в обласній освіті третю сумську школу не вважають. Середня повністю в класі складає десь близько 17 осіб, але при цьому відсутній третій клас, четвертий клас, немає сьомого, восьмого, дев'ятого класу. Назвати її малокомплектно я не можу, тому що дітей таке доволі багато навчається. Чому вона була не укомплектована в свій час, ці класи? Мабуть, тому що, не знаю, мабуть, така була або демографічна ситуація, або такий був вибір батьків. Із торічного грудня про долю освітянського закладу мандрує спеціальна робоча група. Діятиме до 30 березня, щоб знайти варіант модернізації. Також питання розглядались і перенесення будівлі школи номер 3, спортивних шкіл, об'єднання їх, щоб в одному приміщенні могли займатися діти різними видами спорту. Це теж було таке обговорювалось питання. Крім цього, обговорювалось питання перенесення гімназії номер 1. Це на щастя, що не набуло це обговорення такого резонансу, як 30-та школа. Це, по суті, робочі моменти. Проміжна мета – оселити кожного у своїх стінах. Дві будівлі садочка займає 30-та школа. І школа знаходиться в пристосованому приміщенні, як в одній, так і в другій. А якщо в третій школі робити садочок, то садочок буде в пристосованому приміщенні. Так виходить, що три будівлі є пристосовані, і ніхто за своїм призначенням не працює. Програма «Максимум» спробувати створити на її базі школу новітнього типу та заразом розвантажити садочки Сум. Про що листами до міської влади просить тутешні дошкілля. На думку ж колишнього архітектора Сум, географія розташування ЗОШ номер 3 псує її майбутнє. Ми повинні сьогодні представити в цьому частному секторі, в районі міської лікарні, кладбища, ось ці 700 метрів, де, по суті, радіус доступності з іншої сторони частини міста, це вже буде не предусмотрено. Тобто на сьогоднішній день ми бачимо, що в даному випадку це вже градостроїтельна школа не готова к такому, ситуаційно не готова к даному розміщенню чи прийняттю учнів. Наразі у питанні можливого переселення 30-ї початкової школи до спеціальної 3-ї взяли тайм-аут. Принаймні до сесійної зали відповідний проект рішення ніхто цього тижня не вносив. Маргарита Сахно, Тетяна Юхта, Маргарита Єрмак, Андрій Гращенко, Сергій Лазаренко. На часі новини. І на сам кінець про те, як сумчани відгуляли Масляну. Багато казати не буду, краще дивіться репортаж Маргарити Сахно. А я вам кажу, до зустрічі на ЮА Суми. Традиційно Масляну святкують у останню неділю лютого, у Сумах відмітили у суботу.
Театралізоване дійство, хоровод, українські танці та пісні – цим розважали сумчан у парку Кожедуба. Ми готувалися к этому празднику дуже тщательно і вирішили з дівчатами провести флешмоб, щоб люди не забували наші традиції. Все-таки масляне – это ощущение весни, прихода весни, чого-то нового. А многие люди начнуть соблюдати пост, і поэтому как бы, давайте проведемо зиму достойно. В цьому году я дуже задоволена, тому що багато в українському вбранні, багато цінуються традиції нашого народу, тому що наші предки теж на масляні цих палили чучела, пригали через костер, багато блинчиків випекли. Вообще-то очень здорово. Это прощание с зимой, которая уже надоела всем, да? Ну, слава богу, весенний уже ветерок, настроение хорошее, улыбка появилась у людей. Это уже старая традиция, и замечательно, что оно продолжается. Вот эти девочки, которые танцуют, по-моему, это вообще супер. Не одними млинцями пригощали, кожен сумчанин знайде собі щось до смаку. Пригощаємо в першу чергу млинцями, зрозуміло, і на відміну від сметани і традиційних добавок, ми навіть ананасовий джем зробили, власноруч чавили ананаси, чавили їх, чавили. Ми сьогодні продаємо ковбаски власного виробництва, пиццю, шашлик, блини. Сьогодні ми будемо продавати шашлик зі свинини. Заходите, буде дуже вкусно. Скільки він коштує? 25 гривень за 100 грам. Наостанок сумчани традиційно спалили опудало. Маргарита Сахно, Олександр Новожон, на часі новини.